Прямо зараз нам на прямому зв'язку Ільмі Умаров, це заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу. Ільмі, доброго ранку, дякуємо, що долучилися. Доброго ранку. Що там кримці кажуть по ситуації з Кримським мостом? Можливо, у вас є якісь інсайди? Ну, у мене спеціально якоїсь інформації немає по цьому поводу. Просто ми все время говорили о том, что надо не торопиться с мостом, чтобы было как уехать. Уехать тем, кому там жилось как дома, вы маєте на увазі? Или... Нет, те, которые понаехали. Ну, це ж ми їх і цитуємо, цю жіночку, яка казала, так хорошо по-домашньому було, а тепер треба їхати далеко десь. Так, ми щойно просто спілкувалися з військовим експертом, так, паном Грабським, полковником, і він сказав про те, що в разі, якщо росіяни залишать південь, то оперативною, так, якась отак от оперативною мішенью стає вже Кримський півострів. І фактично єдиний, дійсно, ви маєте рацію, шлях відходу з нього це або морем, або Кримським мостом. Ви погоджуєтеся? З 2014 року майже мільйон людей із Російської Федерації переселені в Крим. Це для того, щоб змінити показателі. Нелояльних заставляють або вимушують уїжджати, а росіянами заповняють полуостров. Демографический показатель меняется в пользу лояльных. Поэтому мы так шутили по поводу моста. Но на самом деле, конечно, по этому же мосту завозят технику, завозят военнослужащих, ну и все остальное, все, что связано с вооружением. Пане Ільмі, а чи відчувається оце вже масовий виїзд оцих всіх людей, які приїхали після 2014 року, вирішили, що вони тут можуть облаштовуватися, приїхали на все готове? Бо російські ЗМІ, наприклад, уже пишуть про те, що впали в ціні кримські квартири і зриваються угоди, навіть попри заплачені там перші внески, росіяни вже не хочуть отримати нерухомість в Криму. Ну, нас это не должно интересовать и не должно останавливать. Ну, як це нас же цікавить, чи вони виїжджають з Криму, чи не виїжджають, чи сидять до останнього? Виїжджають. Судя по тому, как мост заповняється в сторону виїзду, вони до сих пор продовжують виїжджати. Цікаво. А хотілося б з вами ще поговорити про мобілізацію, тому що у перші тижні представники кримсько-татарського народу говорили про те, що росіяни зосередились саме на кримцях і масово забирали їх у військо. Чи змінилась ситуація зараз? Розкажіть і про кримців, і, можливо, знаєте загалом про кримчан. Взагалі про мобілізацію можна говорити не тільки о кримчанах, але й о всій Російській Федерації. Зі всіх регіонів люди поїхали, значить, вони не хочуть участвувати в війні проти України. По крайней мере, таким образом показывают в такой форме свой протест. Что касается крымчан и конкретно крымских татар, то действительно заметно больше было призыв, ну, те, кому вручали повестки, заметно было количество крымских татар. Если мы там составляем 12-13% населения, то больше половины тех, кого призывали, оказывались именно крымские татары. Первые дни, поддавшись такому коллективному чувству, очень много людей стали уезжать от призыва. Но сейчас объективно или субъективно, скорее, заметно, что люди начали возвращаться. Тобто мобилизация таки сбавила темп зараз? Мобилизация, честно говоря, темп так и не набрала. Я думаю, что Путин сам испугался этого шага, потому что со всей России люди поехали. Ільмі, дякуємо вам, що знайшли час для спілкування з нами. Ільмі Умеров, заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу, був в прямому ефірі спільного інформаційного марафону «Єдині новини». Ми